Запрошується Рустам Дудаєв, Україна. Вагова категорія 79 кілограмів. Вільний стиль. Кінце запрошується Рустам Дудаєв, Україна. Він замагається і зенбейте Рустам Дудаєв, Україна. Таким віце перемогу здобув Імар Андрусе, Естонія. Змацію війню Тимаш Андрусе, Естонія. Кінце запрошується Андрей Сокальський, Польща, Рустам Расуїв, Україна. Анзимації, візенвейте. Андрей Сокальський, Польща, Рустам Расуїв, Україна. До уваги присутніх на змаганнях. В нашому залі приїхав поболювати за своїх борців президент Грузинської федерації боротьби Тамас Гегешидзе. Давайте привітаємо його. Wrestling Federation came to support his team, Tomas Gegeshidze. Кінце запрошується Андрей Сокальський, Польща. Отмаці зубейте Андрей Сокальський, Поленд. Weight category 78. Матей, Вінер, Джовіта, Вздесен, Поло. Окле,
Matt A, Greco-Roman wrestler, 150 kilograms. Sul Hanan Budze, Georgia Mikula Kuchmi, Ukraine. В цій сутичці перемогу здобув Актас. На КМД запрошується Іван Білийчук, Україна, Петро Білийчук, Україна. Мак Ей, Греко-Роман Реснинг, 150 кілограмів. Сухані Худзе, Джорджія. Тілеміт це перемогу здобув Рустам Расуєв, Україна. На домації індивідуальне Рустам Русаєв, Україна. Запрошується Тимур Романюк, Україна, Ніка Тинчадзе, Грузія. Мазмаці Зенвайтед, Тимур Романюк, Україна, Ніка Тинчадзе, Джорджія. Цей сутичці перемогу здобув Іван Білийчук. На КМД запрошуються борці вагової категорії 70 кг. Вільна боротьба. На КМД Георгіїв. Зурабіїв, Україна. Зурабі Якобіш. Якобішвілі. На КМД запрошується Артем Матяш, Україна, Демур Кавтарадзе, Грузія,
On the men's B evaluated Artem Matyash, Ukraine, and Dimur Kavtaradze from Georgia.